бувало слухаєш тихими весняними вечорами соловейка. І дивно стає, що така маленька пташинка, а виспівує, що аж серце мліє від того співу. Розумієш, що так вона створена, така її природа, і не кожна пташка так може співати. І з людиною так само. Не кожна може співати, для того треба талант мати, дар Божий. Половина саду цвіте, половина в ягани. Тяжко, важко на серденько, як вечір настане. Тяжко, важко на серденько, як вечір настане. Тяжко, важко. Господь не обділив українців цим талантом. Ми такі співоча нація. Здавна співочі традиції передавалися із покоління в покоління. Співали батьки, діди, співали й діти. Вони зростали у тому середовищі. Для них це природньо. З розповіді Казімірова Петра Павловича, жителя села Великий Жванчик Дунаєвецького району Хмельницької області, раніше це було так. Батьки багато працювали. Вони були шевцями, а він постійно був з ними. В сім'ї добре співали і пісень багато знали, от і запам'ятав. Та через все життя проніс любов до пісні, а ще і сам став шевцем. І наробився, і були, і не було що їсти. Не було що їсти, що було так, як зараз, чи раніше досягу. Це було, не було. А співати співали люди. І жінки, і дівчата посідають на полудні, вже там хто що має. Той має мамалигу з вишнями їсть, то якусь картоплю там з цибулею чи з чим-небудь взяв чи огірок, бо так було. Так було. О. А ну, дівчата, давайте ще заспіваємо пісню, заспівали пісню. Ну, все, лягаємо спати. От бо час чи два переспимо, бо ж. Тоже треба було віддихнути. А зараз що? Йдемо з поля з косовиці, бо мені було, що 18 років, я вже пішов колос косити. Бо не було кому. Не було кому. Йдемо з поля, доходимо до села. А ну, хлопці, давайте почнемо якусь. Як заспівали, тоді дійсно пісня була. А зараз що? От я зараз чую його пісні різні. Настільки вони їх скапарили, настільки вони їх, розумієте, ну, я не можу сказати, ну, куди ж ти, що ти, іде, ме, ну, що, та співає, як пісня гарна, вона, розумієте, за серце щіпає. Як я почув пісню гарну, то я її обов'язково мушу знати, бо вона гарна, ну, як воно, розумієте, таке от ля-ля-ля, то я взагалі радіо виключаю, не хочу далі слухати. Ой, не ходи грецю, то є на вечір, не геці, бо на вечір, не геця, дівки, чарівни. Котра я дівчина карі очима є то, та я дівчина чарувати знай. В неділю раз
качко копала, а вівторок рано зілля полоскав. А в середу рано зілячко варила, а в середу рано гріця утровив. Як прийшов четвер, то вже грізь помер. Як прийшла п'яниця, поховали гріць. А в суботу рано мати дочку била, на щось щельмо гріця утровив. Нехай гріджі знає, нехай пам'ятає, нехай двідів чині, та я нас не кохай. Я в неділю п'ю, понеділок сплю, а в вівторок знов пив 40 пшениченьки жену. А в вівторок знов пив 40 пшениченьки жену. Середу возила, в четвер молотила, п'ятницю віяла, а в суботу мірала. П'ятницю віяла, а в суботу міра. А в неділю продала, з хлопцями пропила. Слава тобі, Господи, що до діла довела. Прям ціла композиція. Повів коня до води, повів коня до води, а сам прийшов до дівчини відчини, а сам прийшов до дівчини відчини. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, сама свою воленьку учини, сама свою воленьку учини. Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти схочеш не ченьку ночувать, бо ти схочеш ніченьку ночувать. Ой, дівчино, шумить гай, ой, дівчино, шумить гай, кого верно любиш, забувай, кого верно любиш, забувай. Ой, найшумить, хай гуде, ой, найшумить, мить найгуде, кого верно люблю, мі буде, кого верно люблю, мі буде. Жартували до зорі, жартували до зорі, поки стало видкося на дворі, поки стало видкося на дворі. Ой, козаче, утікай, ой, коза, чи утікай, та й про мене славоньку не пускай, та й про мене славоньку не пускай. Пройшли роки, багато пережив,
У часи Другої світової смерть заглядала в очі, але бажання співати було завжди. Очі яла, о герочки, раньою порою да ге сама буду поливати, що раня водою сама буду поливати, що раня водой. Розсіте, розсіте, о герочки, в широкі листочки да гені. Із покоління в покоління формувалися сімейні співочі традиції українців. Співали родами, співали вулицями, співали селами. І тому у наш час ще можна почути таких виконавців, як Казіміров Петро Павлович. Але їх дуже мало. Хочеться встигнути перейняти цю майстерність, не втратити її назавжди.